Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску про таке. Висуванці партії «Слуга народу» перемогли у Збаразькому і Чортківському виборчих округах. Там опрацювали 100% електронних протоколів. 4 з 5 окружних виборчих комісій Тернопільщини отримали усі протоколи з бюлетенями від представників дільниць. 7 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства отримали поліцейські після закриття виборчих дільниць на Тернопільщині. У 2 округах на Тернопільщині 100% члени Центральної виборчої комісії опрацювали електронні протоколи, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Це 164-й округ із центром у Збаражі і 167-й із центром у Чорткові. За результатами голосування перемогли висуванці партії «Слуга народу» Ігор Васильєв і Володимир Гевко. Загалом результати кандидатів-мажоритарників такі. У 163-му окрузі, що в Тернополі, лідирує кандидат від «Слуги народу» Андрій Богданець. На 2-му місці Максим Черкашин від партії «Голос». На 3-му Степан Барна від «Європейської солідарності». Обирали виборці серед 21 кандидата. На цьому окрузі опрацьовано понад 96% протоколів на цю годину. У 164-му окрузі з центром у Збаражі опрацьовано 100% протоколів. Там обрали депутатом Верховної Ради України підприємця, представника громадського об'єднання «Автомайдан» Ігоря Васильєва. Йому 39 років. Безпартійний, проживає в Тернополі, на вибори висунутий партією «Слуга народу». За нього проголосували понад 21% виборців. Всього в окрузі проголосували 88 072 особи. На 2-му місці – свободівець Михайло Головко і на 3-му – представник «Батьківщини» Вадим Боярський. У 165-му окрузі з центром в Зборові опрацьовано понад 99% протоколів на цю годину. Серед мажоритарників лідирує самовисуванець Іван Чайківський, другий – Тарас Юрик від «Європейської солідарності» і третій – Володимир Кисілевич від «Слуги народу». У 166-му окрузі опрацьовано понад 96% протоколів. Серед мажоритарників лідирує самовисуванець Микола Люшняк, на 2-му місці Ігор Сопель від «Слуги народу» і самовисуванка Алла Стерлінг Чишин на 3-му місці. У 167-му окрузі серед мажоритарників обрали кандидата від партії «Слуга народу» Володимира Гевка. Він директор товариства навчально-консалтингова компанія «Профіцентр», безпартійний, проживає в Тернополі, висунутий партією «Слуга народу». Йому 43 роки, за нього проголосували понад 22% виборців. Усього в окрузі проголосували 76 634 особи. На 2-му і 3-му місцях Володимир Шматько від політичної партії «Сила людей» та Алла Квач від партії «Голос». У всіх округах Тернопільщини лідерує партія «Слуга народу», повідомили голови цих окружних виборчих комісій Юрій Гумен, Євген Шеремет, Іван Синишин, Михайло Пласконь і Віктор Гурен. На 20 годину 30 хвилин в Україні опрацьовано понад 82% електронних протоколів, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Попередні результати такі. Більше 5% голосів набрали партія «Слуга народу», опозиційна платформа «За життя», «Європейська солідарність», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і партія «Голос». За результатами національного екзит-полу ці ж партії проходять до парламенту. Було опитано 11 629 виборців на 300 дільницях України. Похибка дослідження – не більше 2,5%. Якщо голоси за партійними списками розподіляться точно так, як свідчать результати екзит-полів, то кількість депутатів від партії у парламенті може бути такою. «Слуга народу» – 127 депутатів, «Опозиційна платформа «За життя» – 33, «Європейська солідарність» – 25, «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 21 і партія «Голос» – 19 депутатів. Партії поділять між собою 225 місць у парламенті, друга половина ради – мажоритарники, їх буде 199. Окружна виборча комісія територіального виборчого округу номер 163 прийняла всі 85 протоколів від дільничних виборчих комісій. Про це нам повідомив голова округу Юрій Гумен. Об 11-й годині там побував наш кореспондент Тарас Бурок. Це фоє Палацу культури «Березіль», в якому розташовується окружна виборча комісія номер 163. Представники дільничних виборчих комісій чекають, щоб здати протоколи з результатами голосування.
абсолютно непідготовлений процес приймання бюлетенів від дільниць. Не організовані ні місця для людей. Люди від ночі тут і на підлогах спали, хто на мішках, хто на підвіконнику, хто де шукав. Тобто, ну, великі претензії, в принципі, до тих, хто організовує тут на місцях, хто це мав забезпечити. Від 6-ї години знаходимося тут. Бачите, як всі сидять на бюлетенях, на пачках. Член окружної виборчої комісії номер 163 Михайло Соколовський розповів, чому утворилися черги. Це пов'язано з кількістю партій, які висувалися на дані вибори, і мажоритарних кандидатів. Дуже велика чисельність, тому відповідно треба кожного зачитати і скільки голосів за них було віддано. 23 кандидати, 23 партії – це досить багато. Наша процедура полягала в тому, що ми їх реєстрували, видавали їм номери, в порядку яких вони повинні були потім підходити і витягувати бюлетні, протоколи, які потім упаковувалися, і потім вони будуть направлятися у Центральну виборчу комісію. Потім члени ДВК підходять далі, показують свої протоколи, яких зачитує наш голова. Віддаються ці протоколи на перевірку. Якщо будь-яких інших порушень там не зазначено, не виявлено, ці протоколи ми голосуємо і затверджуємо. Перевіряємо, чи є помилки, арифметиці, і потім при відсутності помилок голосують за них, і ми вводимо їх в систему і підтверджуємо протоколи. Станом на 11 годину члени окружної виборчої комісії номер 163 прийняли близько 50 протоколів від дільничних виборчих комісій. Спостерігач за підрахунком голосів від кандидата в нардепи Тараса Серетного Юрій Моргун каже, значних порушень на цьому окрузі не зафіксували. Дуже багато нових членів і голів дільничних комісій. Тому виникає питання з оформленням самих протоколів. І тому дуже багато часу у членів окружної виборчої комісії йде на те, щоб перевірити ці протоколи і знайти ті помилки чи похибки, які там були. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що порушень громадського порядку під час здачі протоколів в окрузі номер 163 не зафіксували. Усі протоколи від дільничних виборчих комісій також прийняли окружна виборча комісія номер 164, там 308 дільниць, повідомив голова цієї комісії Євген Шеремет. Окружна комісія номер 167 також отримала, там 212 дільниць, повідомив голова комісії Віктор Гурин. 166 округ теж прийняв усі 270 протоколів від дільниць, повідомив голова комісії Михайло Пласконь. І зв'язатися з представниками 165-го округу, аби дізнатися, скільки протоколів на цю годину отримали вони, нам не вдалося. Ця виборча кампанія рекордна за кількістю незаконної агітації. Про це під час брифінгу сказав голова Комітету виборців України Олексій Кошель. За оцінкою спостерігачів комітету, найбільше матеріалів незаконної агітації було поширено від політичної партії «Слуги народу», опозиційної платформи «За життя» та опозиційного блоку. Окрім цього, Олексій Кошель назвав ще одні проблеми позачергових парламентських виборів. Ми відзначаємо кілька ключових проблемних моментів. Насамперед, це незаконна агітація як в день тиші, так і в день виборів. Друге, це низка проблем, пов'язаних із роботою дільничних виборчих комісій і окружних комісій. Це низка традиційних уже проблем. І третє, це факти підкупу виборців. 7 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства отримали тернопільські поліцейські після закриття виборчих дільниць. Про це речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив під час прес-конференції у Тернопільському прес-клубі. Також про можливі порушення, які зафіксували спостерігачі під час підрахунку голосів, розповіли члени громадських організацій «Нівроку», Центру суспільних досліджень «Поліс» і громадянської мережі «Опора». Спостерігачі громадянської мережі «Опора» двічі викликали поліцію на засідання окружної виборчої комісії номер 166, каже координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка. На засіданні окружної виборчої комісії номер 166, нагадаю, це безперервне засідання, яке розпочалося 21 липня о 20-й годині. Вже ближче до ранку спостерігач «Опори» зафіксував, що в будівлі, де знаходиться ця ОВК, в одному із приміщень члени дільничних виборчих
комісій проводили чи то запис, чи то виправлення в бланках протоколів про підрахунки голосів. Оскільки нам невідомо, які саме недії вчиняли, але на нашу думку туди ознаки правопорушення, ми звернулися в правоохоронні органи для того, щоб вони з'ясували усі обставини та якщо є склад злочину чи правопорушення, склали відповідний протокол. Представник від творчого об'єднання «Нівроку» Олександр Домбровський розповідає, спостерігачі зафіксували можливі порушення у ніч підрахунку голосів на 164-му виборчому окрузі. Три випадки було нашими спостерігачами конкретно зафіксовано, коли члени дільничих комісій мали при собі печатки. І, як уже поліція повідомляла, намагалися якісь робити виправлення. Ну, наголошую, законом заборонено вивозити печатку з виборчої дільниці. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик повідомив, що не зафіксував порушень, які би вплинули на результати виборів. Фіксувалися деякі певні процедурні порушення, вони були незначними щодо процесу запаковування тих чи інших документів, щодо процесу взагалі підрахунку голосів. Так? Тобто були до нас там звернення, навіть до наших спостерігачів, щодо тих ситуацій, які що вписувати в графі предмети, що таке предмети, так? От, були такі питання там щодо бюлетенів, які не підлягають врахуванню. От, тобто говорить про те, що десь члени дільничних виборчих комісій, можливо, потрібно було більше попрацювати щодо підготовки. Поліцейські склали 7 адміністративних протоколів про можливі порушення під час засідань окружних виборчих комісій номер 164 і 166, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Йде мова про ДВК з Кременецького району, голова комісії, де в туалеті нібито, на думку представників одного з кандидатів, вносила зміни до протоколу. Насправді, коли розібралася, вона просто була перший раз в комісії, десь не знала, як писати порядок, скажімо так, чисто технічна помилка. І тому, щоб не забути, вона олівцем собі вносила, записувала ті зміни, які сказали їй на ОВК, і вони потім згодом мали повернутися відповідно на свої ДВК, переписати цей, внести уточнення в цей протокол, підписати і знову приїхати на ДВК. Що вони, до речі, вже і зробили, зараз успішно вже здалися. У двох інших випадках, де депутат обласної ради також помітив, нібито вносяться зміни. В тих таких двох випадках також інформація не підтвердилася, також була технічна помилка. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. У 164-му окрузі з центром Узбаражі вночі, коли працювала окружна виборча комісія, двоє чоловіків, один з яких представився журналістом, знімали на камеру і перешкоджали роботі комісії. Про це повідомила заступниця голови комісії Ярослава Табака. Подробиці знає наша кореспондентка Світлана Лазорик. Він буквально фізично втручався в роботу комісії, він знімався на камеру, а вже зранку, коли він працював тут цілу ніч. Цілу ніч він працював нас, він робив великі зауваження, він погрожував всім членам комісії, вів себе не дуже коректно. Зранку, коли ми перепровірили наших спостерігачів, перепровірили наших кандидатів депутатів, які реєструвалися, він у нас не був взагалі зареєстрований. Члени окружної виборчої комісії викликали поліцію, щоб з'ясувати, хто ці чоловіки. Було таке звернення, у нас працівники поліції є всередині, є Нацгвардія, є спецназ, порушень громадського порядку не було. Вони, ці представники засобів масової інформації, десь щось робили таке, що заважало членам ОВК. Вони прийняли рішення для того, щоб їх видворити за межі ОВК, щоб вони не заважали. Ці люди погодилися, ніяких конфліктів не було, рішення було виконано. Це кадри інтернет-видання «Терміново». У 8.30 комісія 164-го виборчого округу зібралася на голосування, щоб вивести двох людей з приміщення, повідомила заступниця голови комісії Ярослава Табака. Шановні члени комісії, ставиться на голосування пропозиція про видання про позбавлення права бути присутні на засіданні окружної виборчої комісії. На безперервному засіданні. Комісії на весь час роботи безперервного засідання. Довірена особа кандидата Ігоря Васильєва Павло Іванечко був присутній під час засідання комісії і розповів про ситуацію. Представники
від свободи, а саме так ми їх класифікуємо, ну, суб'єктивно, скажімо, тому що в одного з них було посвідчення журналіста від якоїсь там організації «Свобода» з їхньою символікою. Інший також має певне відношення до партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вони помітно нервували, дуже часто вони підходили до членів ОВК, намагалися щось вияснити. Це супроводжувалось і криками, і такими сварками, на що ОВК відреагувала. Голова прес-служби Тернопільської організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Андрій Тернопільський прокоментував ситуацію так. Це не так, це були наші два офіційні спостерігачі. Відповідних протоколів не було складено, актів про правопорушення зі сторони опонентів також не було складено. Відповідно, немає ні фото, ні відео підтвердження того, що саме наші офіційні спостерігачі від політичної сили «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» здійснили порушення цього законодавства. 164-й округ охоплює місто Кременець, частину Кременецького району, а також до нього входить Збараський, Лановецький, Підволочиський і Шумський райони. Нагадаю, на цьому окрузі балотувалися 13 кандидатів, проголосували 88 072 особи на 308 дільницях. Такі новини були такими подіями був насичений понеділок 22 липня. Дякую, що були із нами. Бажаю мирного вечора кожному із нас і до зустрічі тут завтра.